лопатку краще потягнути. Тепер не хочу, тепер нормально. Ні. Тільки треба волею води було сюди. Давай трошки ще добавимо. Трошки налий води. Тиніро, можна сюди води налити, правильно? Ще трошки. Ні. Нормально? Благоустрій навколо такого заходу, він є також важливим. Класна природа. Тут взагалі не було такого благоустрою. Після того, як відновився центр, якщо ви подивитесь за корпусом, там є величезний краєвид щодо ріки. А тут, я думаю, що коли розцвіте магнолія і коли будуть наші хлопці тут відпочивати, це буде їх надихати просто знов повертатися до життя. Зараз по всій Україні проходить толока. І санно-вертебрологічний центр був нещодавно відкритий. І так як ще є вільне місце, вирішили його прикрасити. Тим паче, що це майже єдиний державний центр в Україні, який надає таку професійну допомогу. Взагалі фізична праця – це завжди корисно, особливо вирощувати, висаджувати, вірніше, різні рослини. Я би щотижня так ходила, або запрошувала, організовувала. Сьогодні, в принципі, в кожному районі, да, тобто ми робимо таким чином, щоб десь щось прибрати, десь щось посадити. Чому саме центр вертебрології? Тому що я вважаю, що це той символ змін, який з'явився за останні 2 роки на території Житомирської області. Дійсно, це один із небагатьох такого плану державних заходів, який надає, скажімо, допомогу нашим бійцям АТО, і нам би всім хотілося, і нам, і волонтерам, щоб вони себе тут почували в комфортних умовах. І я думаю, дуже важливо, щоб благоустрій території також їм подобався і він їх надихав. Треба рятувати природу, треба рятувати людей, треба допомагати владі, тому що ну всі вміють кричати на владу. Давайте допоможемо. І потім ми скажемо, чи справилися ви, а ви нам скажете, чи гідні ми, як кажуть, народ вартий своєї влади. Ну, волонтери варті своєї роботи, волонтери, я думаю, коли потрібно, тоді як мурашки з'являються, зробили свою роботу. Дякую, вірішки. Всі свого надихають. Я вовручі був, пообіцяв. Ще не чині. Можна, да? Стоп, водичка. Лікарі, медичний персонал дуже ставиться дуже гарно, і нам захотілося, ну, така виникла ідея зробити людям все, що ставить після себе, щоб це було добре. Зараз в майбутньому, ну, через місяць буде тепленько, і ми так вирішили, щоб закупити троянди. Ми купили тої, зібрали з дівчатами, пройшли по кімнатам, здали люди гроші, хто скільки міг, від 10 до 20 гривень, хто давав 50 гривень, 25 троян і 25 гривень. Хай милує
зір кожної людини, яка буде проходити повз цей, до цього центру, повз ці, ну, поряд з цими квітами. Це буде для когось душевне тепло. Бістріше люди будуть виздоровлювати, дивитись на це все. Це буде естетично, гарно. Нормально? Да. Отак.